У тіні біля річки, на набережній, у зелених зонах, дитячих майданчиках та біля, чи навіть у фонтанах можна знайти дітлахів, які розважаються. На навчання поспішати не потрібно, зі школи, аби зробити домашні завдання також, адже канікули у розпалі. Гуляти з друзями, відпочивати та й все. Відпочивати. Озеро, басейни. Коли маленька була, лише в табори їздила. Як плануємо, ми вже оздоровлюємо. Купаємо їх, фрукти покупаємо. Я знаю, більш так, на свіжому, більше на свіжому повітрі. Поїдуть з татом, з мамою, поїдуть на море відпочивати. А зараз отак ми стараємося вийти десь у скверики. Слава Богу, їх в Ужгороді достатньо, щоб можна було з дітками вийти десь погуляти, покататися. В селі на природі не відпочивається, тому що табір є табір. В таборі є режим все-таки інакший. В таборі харчування відповідне до того, що треба дітям, правда? Меню складають так, щоб було для дитини. В таборі займаються з дітьми. Якби там не було, і вожаті займаються, і для дітей оздоровлення йде якось уже планово. Це дуже потрібно для дітей, дуже потрібна справа. Літні табори, пришкільні, денні та з цілодобовим перебуванням – улюблений відпочинок для дітей та їхніх батьків, які працюють і не мають з ким залишити свої чада. Користуються популярністю і табори, що організовують релігійні громади. 7-8 днів дітей у нас було у таборі, до 80 дітей було. Там йде, по-перше, і спів. І займання співом із ними, якісь невеличкі танці, якісь там змагання. Іде також вивчення Слова Божого, тлумачення Слова Божого, різні сценки побудовані із Старого Завіту, щоб дітки реалізували себе у тих персонажах, які, щоб легше їм запоминалося, щоб більш доходчиво. Понад 30 тисяч закарпатських дітей шкільного віку планують оздоровити цього літа за державні кошти. Більшість із них, а це 22,5 тисячі – пільговики. Діти учасників АТО, діти людей з інвалідністю вперше цього року. Тобто, якщо батько просто інвалід, навіть загального захворювання, його дитина – це теж пільгова категорія і має право на безкоштовну путівку. Це діти-чорнобильці, це діти обдаровані, це обдаровані діти, дитина, яка має будь-яку грамоту за будь-який вид діяльності, чи це в музиці, чи в спорті, чи в іншому, чи в навчанні. Якщо дитина часто хворіє та стоїть на диспансерному обліку, батьки, представивши довідку в управління соцзахисту населення за місцем проживання, мають право на путівку з доплатою 30%. Департаментом цього року проведено торги, закуплено путівки. Закуплені вони в хороших закладах. Ми маємо оздоровлення дітей в оздоровчому закладі. Кожен район міста планує своє оздоровлення, в них свої оздоровчі табори, і як пришкільні, так і позаміські. Мережа цього року оздоровчих таборів не зменшена, тобто вона збережена, і є в нас 3 нових заклади, які відкриваються тільки в цьому році, разом з бюджетні кошти, плюс кошти батьків, плюс кошти громадських організацій, релігійних громад. Оздоровлення приблизно 40% дітей пільгової категорії. До батьків думати про оздоровлення дітей не в червні або в липні, а планувати собі після Нового року і звертатися з відповідними заявами в управління соцзахисту, щоб було легше спланувати ту потребу. Майже 38 мільйонів гривень виділено на оздоровлення дітей пільгових категорій у 2019 році в обласному та місцевих бюджетах. Це на 13% більше, ніж минулоріч. Загалом на реалізацію заходів регіональної програми оздоровлення та відпочинку дітей розвитку мережі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на 2018-2021 роки на цей рік Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації затверджено майже 5,5 мільйонів гривень.